Вітаю вас на моєму Ютуб-каналі Оглядів телепередач, який має назву Телеклуб Оксана Гетьман. І сьогодні ми поговоримо про шоу маска на телеканалі Україна. Сьогодні я з вами хочу підтвердити або спростувати гіпотезу про те, що під маскою сонця злата Огнєвіч. А ви мені напишіть у коментарях, як ви вважаєте, хто під цією маскою? Почнемо з самого початку. Сонце казало, що метал. Почнемо розбирати підказки з самого початку. Людина під маскою сонця казала, що золото метал сонця, що той, хто носить золото, трошечки схожий на неї. Сонце горить, а гнєвіч злата. Ви розумієте, це вже була дуже велика підказка. Сонце горить вогнем, казав герой під маскою. У цього героя хороший голос. Нещодавно у цього героя була пряма згадка пісень злати огнєвіч. Я богиня, яка танцює на острові з ангелами. Є такі пісні Злати Огнівич, як як Гола Правда, Я Богиня, Острів Кохання, Ангели, з яким Злата подавалась на Євробачення. Також злата казала, що інші маски збрешуть, а я ні. І якби образ сонця, навіть до імені Злата Огнєвіч ну дуже співпадають. То думаю, це теж була пряма підказка. Також Злата Огнєвіч була ще й депутатом від, від партії Ляшка. А ця агітація, інші з маски збрешуть, а я ні теж доволі схожа на предвиборчу агітацію. Також маска казала, що гола правда тут і зараз, адже маска сонця для Злати Огнівич, ну, просто є очевидною. Тому, як на мене, дійсно під маскою сонця Злата Огнєвіч. А ви як вважаєте, напишіть у коментарях.